Друзі, не випадково ви зараз бачите у студії три стільці, а власне чого вони тут, та все того, що ми завдяки ним, за допомогою власне стільців, будемо робити сьогодні певні фізичні навантаження. Ну і, звичайно, головною винуватицею сьогоднішнього челенджу є Наталя Тяжола, яка забігає вже у студію. Вітаємо у студії сотрапа, сатрапа і катаранкових ведучих. Рада бачити. Я Наталя, просто... четвертий день челенджу. Це вже дуже серйозно насправді. Що ми сьогодні будемо робити? Так, і власне хтось міг передумати, але я сподіваюся, що все ж таки такі люди, які з нами є солідарні, є зараз по той бік екрану. Для чого нам стільці? Стільці нам потрібні для сьогоднішнього тренування. Так. Так. Це може бути стілець, може бути будь-яке підвищення, наприклад, диван, що завгодно. Головне, щоб воно було трішки вище рівня поверхні. І ми сьогодні їх використаємо в нашому тренуванні. У нас три стільці, ми будемо робити все разом. Круто. Я як чоловік мушу ще внести одне уточнення. Різноманітні пуфи на коліщатках і підвищення, які не мають стабільної опори, не підходять, так? Не бажано, що це був на коліщатках, його можна оперти об стіну. І якщо ви не хочете вчитися робити сальто назад, різко підстраховуючись. Не бажано, щоб це була стійка поверхня, так? Перед тим можна перевірити стілець на його стійкість, так? Тому що це важливо, ми будемо робити виходи зараз. Наші стільці стійкі, друзі. Ми чекаємо бадьорої музики і готові вже розпочинати, правда? Давайте займати. Так, я мушу. Місця. Це мій стілець. Пам'ятаємо, що перед тим, як почати будь-яке тренування, потрібно робити розминку, так? Ну, ми не будемо вже сьогодні її робити, так? А чому? Ми бігли зранку, ми вже трішки розім'ялися. Ти не розім'явся? Я доволі... Це звичайна розминка, яка включає в себе розігрів всіх груп м'язів, так, починаючи від голови, вперед, назад. Прокручуємо лопатки, обов'язково не забуваємо дихати, так? І вперед. Трішки прохрустіти зранку. Супер. Попіднімали ручки вверх, так? Спочатку по два, потім на один рахунок. Прокрутили трішки в ліктях. Взагалі розминка повинна тривати мінімум 5-7 хвилин. Це мінімум, залежить від інтенсивності тренування. Так? Це прості рухи, які ми робили в школі на фізкультурі. Так? Тобто все те, що було в школі, не варто забувати і перекреслювати? Так, абсолютно. Це все потрібні вправи, нічого ніхто нового не придумав в плані розминки. Так? Потяг, навіть Ілон Маск не придумав. У плані розминки, напевно, що ні. Не забуваємо про дихання, воно не повинно бути хаотичним. Потягнулися вперед, випрямилися. І вперед, і випрямилися. І ще вперед, і випрямилися. І ще, і випрямилися. Руки на поясі і зробили кулові оберти тазу. Так всі роблять. Так, всі виконують. Молодці. І інший бік. У нас така експрес, звичайно, розминка. Її потрібно робити трішки довше, так, щоб вже відчути, що м'язи готові, розігрілися, прокрутили обов'язково бедро. О, починається. Так, ці звуки. Ми робимо по 5, ну це потрібно робити мінімум по 10 разів, так? Прокрутили легенько коліна, не надавлюючи руками на коліно, тільки торкаємося їх. І в інший бік. Носочок в підлогу, так, і прокрутили ступу. Так, тут ми вже тріо хрустимо. Як взагалі оце хрустіння? Навіть якщо регулярно займатися спортом, є ймовірність, що воно завжди буде присутнє. Тобто чогось лякатися такого аж особливо. Ні, ну якщо ви хрустите при ходьбі, це проблема. Вже треба задуматись. Так, спочатку таке буває, потім вже не повинно бути цього звуку, так? Перші оці прокрутки, так? І тепер ще 10 разів легенько присідаємо. Сів, став. І вдих, і видих. Спинка рівненько, колінка тримаємо назовні. Хтось рахує? 4. 5.
Внизу вдихнула, вверху видихнула. Як ми синхронно це робимо. Так, да. І ще два. Добре? Закінчуємо. Так, у нас є наші стільці. Почнемо ми з відтискань. Відтискання – це… Друзі, відтискання – це те, що ви донедавна ще називали віджимання. Так, так. Але віджимання – таке слово має бути викреслене з вашого щоденного раціону – це відтискання. Все, що потрібно нам зробити, хлопчик це… Хлопчик посередині. Долоні поставити чітко під плечем, виставити на стілець так, от де в тебе плече, долоня має вертикаль бути проекцію твого плеча. Так? Всі це зробили. Вийти на прямі ноги, далі від стільця, так? Впертися носочками в підлогу, вийти в чітку планку, тобто, якщо ми часто бачимо в інстаграмі ось як такий літак прогин, на східному, як літак поясниці, цей прогин підбираємо, копчик підкрутили під себе і робимо легенькі опускання, видих, і вдих, і видих, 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 і вдих, молодці, видих, супер, вдих, видих, і ще три. І вдих. І видих. Молодці, дуже добре. Вдих. Видих. І останній раз. Є. Так? Так. Піднімаємося. Потрібно робити таких 10-15 відтискань. Так? Відчуваєш, так? Зразу різниця. Мені можна йти тепер в кандидати майстерства. Який ти прийшов до того, яким ти став зараз, так? Дива. Просто дива. Друзі творять ранкові рухи з Наталією Тяжовою. Так, так. Добре. Отже, 10-15 відтискань, так. Так? Після цього виходи на стілець, так? Я вже говорила, що ми перевірили наш стілець на стійкість, так? Для того, щоб правильно вийти на стілець, потрібно відвести лопатки назад, вирівняти спинку, так? Поставити одну ногу на стілець таким чином, щоб п'ята не висіла, так? Так, рівненько. Щоб у нас була чітка опора. Знайшли чітку опору стопи на стільці і давлячи стопою, а особливо п'яткою в стілець, ми піднімаємо всю вагу тіла наверх. Тобто тою ногою, яка стоїть на підлозі, ми не штовхаємо себе, не штовхаємо суть. Себе, ми піднімаємо себе тією ногою, яка стоїть на стільці. І ми робимо видих. Тобто вдих і… Міняємо. І змінюємо ногу, так? Так. І… Окей. Так, ми не стаємо двома ногами, так? Ми не стаємо двома ногами. Це потрібно ще й балансувати правильно. І робимо по 10 таких підйомів на кожну ногу. Тобто робимо, так? Один. Ні, це вже, напевно, що 10 разів було, ще 10 і буде достатньо. Робимо гарний, чіткий видих вверху, так? Так, а головне не впасти. Так, даруйте за мої абсолютно неестетичні рухи, які не відповідають. Так. Дуже навіть естетичні. Оці мої махи руками ніби… Солдати. Солдати. Все правильно. Паралельна рука, нога, все добре. І ще три рази. І видих. Внизу вдихнули. І видихнули. І останній раз. Добре? Все добре? Як себе почуваємо? Нормально. Це тільки я захекуюсь, так? Гаразд. Отже, потрібно виконувати хоча б по 10 разів на кожну ногу, по 10 повторень. Таким чином вийде 20 повторень загальним. Отже, у нас вже є 10-15 відтискань, 20 підйомів на стілець і трішечки пропрацюємо ще локально м'язи кору. М'язи кору взагалі це такі м'язи, які беруть участь у кожній вправі. І в підйомах, і в відтисканнях, і в присіданнях. Так? Але я конкретно це якісь групи м'язів чи це один м'яз? Це оці м'язи кору, так? Виходиш. Але я ще люблю пропрацювати ці м'язи локально, тобто зробити якусь конкретну вправу на м'язи пресу. До речі, м'язи пресу – це не тільки кубики на животі, підтягнутий живіт, а це ще й здорова спина, тому що пропрацьовуючи м'язи кору, обов'язково включаються м'язи спини в роботу, тому
якщо у вас ми частенько акцентуємо на тому, що спина зараз піддається навантаження. Якщо у вас є прес, це означає, що у вас немає проблем зі спиною. Ну так загально. Так, і зараз ми зробимо ще таку вправу. Для того нам потрібні будь-який предмет, щоб краще орієнтуватися в цій вправі. Друзі, якщо ви недалеко відійшли від ваших ліжечок, подушки підійдуть в якості цих предметів, про які ми говоримо. Естафета, естафета. Для початку можна обрати зовсім такий легкий предмет, так? Коли ви вже деякий час будете робити цю вправу, можна обрати більш важчий, так? Час збирати якраз, так? Для того потрібно опуститися перед стільце, так? Ми тримаємо подушку на рівні грудей. М'язи кору напружені вже навіть тоді, коли ви лежите в такому положенні, так? Ми напружили м'язи кору і тоді ще додатково додаємо видих. Опустилися без подушки, видих, видих, і видих, і видих. Максимально напружуємо м'язи живота. Один раз опускаємося з подушечкою, а один раз опускаємося без подушечки, так? І видихаємо. Ну це, щоб просто так не робити звичайні скручування, так ми додамо трішечки, такого елементу, так? І видих. І вдих, і видих. І потрібно робити таких 150 або 15, так? В залежності від того, як ви себе почуваєте. Михайло, ти добре себе почуєш? Абсолютно. Ти можеш говорити, коли ти це робиш? Я можу навіть співати. І видих. Я можу ще робити такі вправи, ще говорити вдих і видих, і ще і в інстаграмі писати ще й мотиваційний пост. Знімати сторі в інстаграмі, ще й бачити, хто з моїх клієнтів неправильно робить. А ми, до речі, правильно робимо? Тому що правильно робите. Я відчуваю, що в мене ще їх напружуються м'язи ніг. Так, буває. А я відчуваю, що ми ніби універсальні солдати. І ще видих, так? І все, все, а вас не спинити вже, так? Нам сподобалося. Хотів тільки сказати, що якщо ви хочете, аби ведучі «Файного ранку» ранкового мовлення заткнулися, дайте їм робити розминку і забираю свої слова назад. Абсолютно вам це не вдасться. Не вдасться, не вдасться. Потрібно робити таких 15 або 150, Михайло, так? Повторень. І дивіться, у нас вже є 10-15 відтискань, так? У нас вже є 20 виходів на стілець, так. І 15 таких скручувань в нашому випадку з подушкою, так? Потрібно зробити таких 3-4 блоки. Так? Ну, це буде один блок, 3-4 таких кола, так? І це буде досить непогане тренування, не тільки як для початку вашого дня, як в якості розминки, а взагалі це може бути досить непогане тренування для пропрацювання всіх груп м'язів. У випадку, якщо з'являються легкі запаморочення або, не дай Боже, якась задишка, не потрібно панікувати, це все нормально, це все з часом організм звикає. Запаморочення – це, звичайно, такий сигнал, не дуже, але на своїх тренуваннях я часто таке спостерігаю клієнтів. Так, це потрібно трішки звикнути. Звичайно, коли ви відчули якісь неприємні, неприродні відчуття, так, запаморочення навіть те саме, чи тошноту, це теж нормальне явище, не потрібно продовжувати в тому ж, в тій же інтенсивності, потрібно трішки зупинитися, зробити ковток води, походити, відволіктися, так, тому що краще не буде так, в такому стані. Так? А задишка, ну, звичайно, потрібно контролювати і свій пульс, так, тому що щоб не було такого надмірного серцебиття, так, я думаю, що нам сьогодні це не загрожує. І на сам кінець, ранкова руханка повинна бути після сніданку чи до сніданку? Ну дивіться, якщо щойно поїли, так гарно, сильно поїли, чайком ще залили це все, там перемішали, то звичайно руханка вас не вдасться в принципі, навіть якби ви дуже цього хотіли, тому що це все буде вам заважати. Тому якщо ми говоримо про ранкову руханку чи про ранкове тренування, то звичайно краще це робити на голодний шлунок, тому що не те, що навіть на голодний шлунок, просто повний шлунок не дасть вам зробити все це, і ви постійно будете відчувати
смотрите. Якщо з фізичними навантаженнями на сьогодні у нас все, то про їжу ми згадали не випадково, тому що завтра Наталя знову ж таки у нас буде у гостях в студії. Наталя, що ми будемо завтра готувати? Ну, минулого разу ми готували ПП олів'є, так? Корисне олів'є. Дуже багато моїх друзів запитували, що за ПП? Приватний підприємець? Приватний підприємець. Олів'є – корисний варіант його, так? Ага. Це насправді калька ПП, тому що ПП – це правильне питання, але вже так воно у нас якось вкорінилося. Кахе. Ну, так. Кахе олів'є. Що? А завтра ми будемо робити теж такі страви, без яких не обходиться жоден новорічний і будь-який святковий стіл. Це канапки. Канапки. Друзі, Наталя Тяжола у четверговому файному ранку сьогодні з нами розминалася. Завтра Наталя з нами приготує канапки. Я знаю точно, яким буде наступним мій пост в інстаграмі, які фото слід очікувати в моїй соціальній мережі. Але якщо ви хочете якось урізноманітнити не тільки свої ранкові прокидання і інстаграм-життя, а сходити кудись напередодні свят, то наступна рубрика у файному ранку точно для вас.